Красота. Це ж у мене такий другий язик. Я його беру з собою на ярмарку і ми вішаємо біля палатки. Ось так. Він досить гарно увагу людей привертає до палатки, до сотів. Ну, мова сьогодні не про це. Мова про пакетну пасіку. Сьогодні я формую остаточно жолосім'ї в зиму. А тут в мене все позаростало, да, треба це все косити, але вже чекаю пізньої осені або пізньої, або ранньої весни. Так от, сьогодні готують жолосім'ю до зими. Всім привіт! Не привітався! Опа. Зараз ми знаходимося на пакетній пасіці. Задача моя сьогодні – це забрати полоски против кліща, які я ставив, підготувати джолосім'ї. Підготувати джолосім'ї до... А, не взяв стамеску, що знайшов у машині. До обробки кліща цим біпіном. Так, забираємо це все діло. І скоротити джолосім'ї, переглянути, яка в них ситуація по меду. По силі. Так, ну що, погнали. Я не взяв з собою штатив, бо не планував сьогодні знімати відео, але так як я вже давно не виходив в ефір, тому вирішив, ну ця от рамочка за заставною буде. Опа. Ну ця рамочка також. Так, іду візьму заставні. Використовую пінополістирольні ось такі листи, бо сантиметрові. Нічим їх не обмотую. Ставлю тільки їх на зиму та на весняний період. Літом забираю, коли сім'я розвинулась. Вже по 4 роки є деякі і нормально почуваються. Значить так, ну поїхали. Подивимося, що у нас. Опа. Що у нас є. Сьогодні передали плюс 18. Сьогодні 10 жовтня 18-го року. Даним сім'ям було дано 7 кілограм інвертного сиропу. Також у них було трохи і свого меду. От тут видно вверху свій мед, а вже от печатка йде інвертний сироп. Так, ну цю рамочку залишаємо. Нагадую, це пакетна пасіка. З цієї пасіки продаються пакети весною. Тому до них особливе відношення і підготовка до зими, ну як до всіх. Так, тут теж гарно. Вони запакували цю рамку. Джили достатньо. Також определяю, котра бджолосім'я в гарній силі, з гарним печатним медом іде в зиму. То ті бджолосім'ї відбираємо бджіл на аналіз, на породність. Ну так як ми з Любомиром водимо маток, і слідкуємо за тим, як вони облетілися і які в них дані залишились від нашої буковинки. Бо тому що облітується переважно на Карпатки буковинка. Ну, це теж Карпатка наша буковинка, але між ними є різниця. Тому ті сім'ї, де підсаджувалися матки, ну це практично всі сім'ї, то ми визначаємо їхню породність. Так, трошки є розплоду. Ах, рамушка важка. От маточка бігає. Чорненька матка, велика. Цьогорічна красавиця. Опа. Да, без штатива. Я вже відвик працювати. Рука втомлюється тримати. І телефон, і
і рамочку. Так, ну поки що 5 рамок, я задоволений ними. 6-та рамка, вони роблять гніздо собі спереді, гарне. Тут аналогічно. Залишаємо. Да, там язики, от не дають поставити, апа, рамочку, одною рукою неудобно. Так, ну по запасах меду все good. І ще рамка, бджоли пси жуті, кількість бджоли теж непогана, 2, 4, 6, на 7 рамочка. Є. Дістаємо 8-му. Опа. Важка. Важка рамка. Залита. Опа, опа, опа. Пальці затікають. Нагадую, це бджола буковинка в нашій Чернівецькій області. Вже от четвертий рік проводиться, третій, четвертий, проводиться селекція даної бджоли. Ну, ось цю рамочку, я думаю, що можна поставити за заставну, так як, опа, тут вона має печатний мед, нормальна кількість бджоли, а на цій стороні бджоли є побільше, але печатного меду немає. І тут, якщо бджа залишиться, вона може загинути. Так, тоді цю рамочку нам треба струсити. Так, я поставлю. І сюди в колодязь. Ось так. Струсую. Є. Розпилком бігають бджілки, бачили? Хорошо, ставимо заставну, там і залишаю їм колодязь, щоб виходило повітря. Ну і тепер здвигаємо всі рамочки туди. Так, важко буде мені все зараз, рамки важкі, тому по дві рамочки. Ну, меду достатньо. Бджоли теж достатньо. Дану сімейку обов'язково на дослідження я візьму. Таких сімей, як ця, на пасіці достатньо є, але по кількості рамок ця молодець. Як правило, у мене 6-7 рамочок максимум, що я їх зжимаю. Розуміло, що ці бджілки теж наші жмуться, але в загальному 2, 4, 6, 8 рамочок є, досить хороших. Так, заставу теж підсуваю. Отлично. Ну і тепер ставимо їм на місце. Так, це медова рамочка хороша така, я її забираю. Комусь ми її підставимо. Так, ця рамочка малометка, залишаємо її за заставною. Це на весняний розвиток вона піде. Ну і цю ж я струсив, теж тут не запечатаний. І запечатаний мед, теж цю рамочку залишаємо. Ну ось так я формую бджолосім'ї, котрі йдуть як пакетні, це от пакетна пасіка. Бджола, ну бачите, ну миролюбива, я би не сказав, що вона мене обпадає або жалить. Ну так, да, сьогодні там зараз, в даний момент тільки плюс 15 градусів, але бджола якби літає, не сидить, не ховається. Так, є. Так що, якщо є бажання придбати бджолу, буковинку, пакети, приймається замовлення, можете телефонувати, писати в коментарях, я відпишу обов'язково.
Так, хорошо, закриває це діло. Залишаю те, як є. І надалі, це так само цього тижня, оброблю біпіном, пролью біпінчиком у два заходи, там з перервою в три дня. Пролью біпіном, ну і все, сім'я готова. Дякую, що дивилися до кінця відео. Також буде скоро анонс на рахунок наших маток буковинських. Так що слідкуйте за каналом, за відео моїм. Обов'язково, що вам сподобалося дане відео, палець вверх. Ну і так само я чекаю вашої критики, що я неправильно зробив, що треба було зробити по-іншому, на вашу думку. Все, всім гарного дня, гарного вечора. Пока.